віримо, що музику війни, вибухів, пострілів скоро змінить музика мирного життя, щастя та радості. І, звичайно, жіночої любові. Карлос Гарделі. Аромат жінки. Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежя степів. Хто серцем тебе, батьківщину, торкався, той душу твою осягнути зумів. Це тут України моєю початок, де волю плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будемо співати і волю твою пронесем крізь віки. Ігор Шамо. Варіації на тему української народної пісні «Їхав козак за Дунай». Thank you.
Народна пісня – це душі натхнення, це є історія, не поприще пусте. І всім від того радо і приємно, що склав народ – це вічне і святе. Гей, вистріль, всі січовії виконує вокальний квартет «Автограф» та академічний камерний оркестр «Кантабіле» Волинської обласної філармонії. Січові, раз, два, три, з ваші дівчин серце мліє, раз, два, три. Виперед це поступайте з ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Виперед це поступайте з ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сон під'їде, раз, два, три. Літопека з вами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець правий під ним погодою славний. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Сам із себе хлопець правий під ним погодою славний. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то сталося? Раз, два, три. Що в нас грошей дуже мало? Раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш голодно воду пили. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш холодно воду пили. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Пам'ятайте, командири, раз, два, три. Щоб не злетіли коміри, раз, два, три. Бо стрільці все добре знають, але ваші поважають. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Бо стрільці все добре знають, але ваші поважають. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Україно моя, Україно, ти зі мною у снах і наяву. Рідну мову, червону калину я любитиму, доки живу. Вона у зірках.
Подруги наші, клоняємося вашій мужності, сміливості. Ви гордість нашої держави, ви наша гордість. Зичимо вам, вашим рідним, міцного здоров'я, щастя, мирного життя. Нехай вас Божа Мати оберігає від всяких небезпек і тривог. Ми вистоїмо, ми переможемо. Україна була, є і буде незалежною, суверенною державою. Слава Україні! Дякуємо вам усім за щирі посмішки, за оплески. Дякуємо вам усім за увагу. На все добре! Я перепрошую, хвилиночку увагу, будь ласка, сфотографуйтеся. Давайте ще раз сфотографуємося. Окремо дозвольте сказати вам... Мікрофон! Секундочку, будь ласка, хлопці, почекайте секундочку. Момент такий приємний для нас, ми його чекали. Я окремо хочу сказати велике дякую від командування, від особового складу нашої бригади. Ви виступали на підрозділах нашої частини, воно має дуже велику почесну назву – Херсонська, Гвардійська, зенітно-ракетна ордена Червоного прапору бригади. Вибачаю, що особового складу так не дуже багато. Бригада зараз розташована в трьох областях. Самі розумієте, особовий склад виконує завдання і межі по прикриттю сил антитерористичної операції. Ще раз хочу сказати вам велике дякую за вашу наполегливу творчу, скажімо так, працю, що ви робите для нас. Ну а ми, в свою чергу, від себе, від командування, від особового складу запевняємо вас, що ми будемо боронити нашу землю. Ну, протиповітряна оборона ніколи не втрачає. Дякую вам ще раз. Давайте. То може ми вже на фоні, хлопці, вони так стали. Хлопці, стійте. Стійте, ми